у нас вже в гостях Ольга Івазовська, це координаторка виборчих програм громадянської мережі «Опора». Пані Олю, доброго дня вам. Вітаю. Вітаємо в студії. Отож, якщо виділяти якісь головні плюси і мінуси цих нововведень, на чому ви б закцентували? Давайте, на відміну від українських експертів, почну з плюсів, тому що треба якийсь позитив вносити в цю драму, яка називається святковий день. Давайте з плюсів. Ми не проти. Кодекс. Отже, є колосальний прорив в частині реалізації прав громадян, тобто права людини у нас не завжди понад усе. І ми розуміємо, що в виборчому процесі це не про бруд, це не про технології, це першочергово про реалізацію прав, які є частиною загальної декларації прав людини. Отже, у нас з'явилися справжні гендерні квоти. Не так, як раніше, що було формально 30% списку, партія могла ці 30% включити в кінець списку, де не було жодних шансів отримати представницький мандат жінкам. Зараз в кожній п'ятірці має бути 2 до 3, тобто представників різної статі. Отже, не можна формально включити в кінець списку, плюс це 40% квота. Це вже навіть на рівні Європейського Союзу. І вона присутня також в мажоритарній складовій громадах до 10 тисяч виборців. Просто якщо не самовисуванці, а партія реєструє кандидатів, то має бути збережена 30% квота. Не кожен кандидат-мажоритарник від однієї партії в окрузі має бути чоловіком. Друге, це реалізація... До речі, про партизацію. Оце є такий термін, який... Це до поганого. Можна я про хороше закінчу? Добре, тобто домовилися. До хорошого – це те, що громадяни позбавляються так званої прописки, виборчої прописки, і кожен може визначити свою виборчу адресу там, де він фактично чи вона проживає. Отже, у нас 6 мільйонів громадян проживає не за місцем реєстрації. Я особисто в Києві жила 14 років і ніколи не голосувала на місцевих виборах. Зараз будь-хто до 10 вересня включно може звернутися до відділу ведення державного реєстру і змінити виборчу адресу. Чи фізично звернутися, чи онлайн. Я з червня стала киянкою, тому це мене не стосується, але ми 5 років адвокатували цю процедуру. Крім того, є... Пані Ольго, ми поговоримо ще і про зміну адреси дуже детально, і вашу думку продовжимо буквально через хвилину, бо з нами зараз на зв'язку Центральна виборча комісія, і ми хочемо порозмовляти з паном Сергієм Постівим, членом ЦВК. Пане Сергію, доброго дня, чи ви нас чуєте? Пане Сергію. Доброго дня, добре. Скажіть, будь ласка, ЦВК визначила перелік територіальних громад Донецької та Луганської областей, на території яких неможливо провести місцеві вибори. 18 громад не матимуть вибори. Що це за громади і за якими критеріями складали цей список? Що унеможливило проведення виборів на цих територіях? Дане питання є досить актуальним. Про нього вже довго, в принципі, говорять. І варто акцентувати увагу на наступному. Щодо територій в Донецькій, в Луганській областях, то Центральною виборчою комісією дійсно прийнято рішення про неможливість проведення там виборів. І це рішення ґрунтувалося на підставі висновків військово-цивільної адміністрації, відповідно, Луганської обласних адміністрацій. Що і передбачає безпосередньо положення Виборчого кодексу і положення закону України про військові цивільні адміністрації. Саме до їх повноважень віднесені функції визначення безпекової складової в частині можливості чи неможливості проведення там виборів з точки зору безпеки. І на підставі цих висновків, також висновків, які ще нам направляли так само і правоохоронні органи, Служба безпеки, України, Центральної виборчої комісії, в комплексі всіх цих документів було прийнято рішення про те, що вибори там проводитись не можуть бути в тих 18 громадах, про які ви говорили. Пане Сергію, а от ми вже знаємо, що наразі 532 виборчі комісії сформовані на місцях, і от за даними опори, в процесі формування цих комісій зафіксовано було 100 мертвих душ, так званих людей, які вже не з нами, які були подані на кандидатів виборчих комісій. Як ви, чи ви вже відреагували на ці порушення? Як ви взагалі будете реагувати на них? На всі порушення, які стають відомі Центральній виборчій комісії, ми реагуємо. Я думаю, пані Оля Айвазовська може підтвердити цю інформацію. Дуже багато звернень навіть зараз у мене на розгляді знаходиться від пані Ольги Айвазовської. Пані Ольга, ви маєте можливість вступити в дискусії. Ні, в нас прекрасні контакти в Центральній виборчій комісії. Єдине, що мені їх шкода в зв'язку з тим, що їм доводиться розглядати ці звернення, тому що вони закликають, а ми реалізуємо цей заклик і надсилаємо на щоденній основі. Тому сил вам.
Дякую. Але тим не менш, ну, ми вдячні в будь-якому випадку, що така комунікація існує. Ми вдячні, зокрема, і опорі. І у нас вже було декілька постанов на минулому тижні прийняті, де ми скасовували рішення територіальних виборчих комісій щодо, зокрема, утворення територіальних виборчих комісій, які були здійснені з порушенням процедури. А які це порушення? Можете назвати кілька найбільш типових порушень? Ну, зокрема, були випадки, коли до складу територіальної виборчої комісії не включалися окремі кандидатури, які були внесені політичними партіями, але з різних причин вони включені не були. Чи то з технічних, чи то з якихось інших. Причому це навіть були кандидатури, які є обов'язкові для включення і які не підпадали під процедуру жеребкування. Пане Сергію, дякуємо вам за вашу розповідь. Ми реагували. Так, ми далі будемо розмовляти про місцеві вибори. Бажаємо вам успіху в вашій роботі. У вас роботи зараз багато, ми знаємо. Так, це був Сергій Постівий, член Центральної виборчої комісії. Ну, а ми продовжуємо спілкуватися з Ольгою Айвазовською. Ну, тож, ви вже відокремили позитиви. Два, змін. І ще один позитив залишився. Ми ж маємо бути відповідальні за всі позитиви і негативи. І третє, це те, що протягом всього періоду незалежності в нас склалася думка в суспільстві, в експертів, в медіа, що на порушення ніхто не реагує. Санкції не є пропорційними, тобто є порушення, які впливають на кінцевий результат виборів, але поліція належним чином не реагує, а винуватці не притягуються до відповідальності. Це перші вибори, коли підкуп виборців стане тяжким і особливо тяжким злочином. Означає, що поліція матиме право на негласні слідчо-оперативні дії з метою доказової бази. І всі факти тепер будуть, справи, базуватись не на свідченнях учасників, наприклад, ви як студент продали свій голос, а потім свідчити проти тих, хто вам дав гроші. Ми розуміємо, наскільки це неефективна система. Зараз все буде по-іншому. І парламент визначив, що навіть продукція агітаційна, партійна з символікою вище 1 гривні 2 копійок є підкупом. Гречка також стала підкупом і таке інше. Тобто ми усуваємо цей фактор з виборів, якщо всі учасники і поліція буде активна. А що загрожує порушникам? Порушникам, наприклад, організація підкупів до 6 років ув'язнення. Громадянин, який продасть свій голос, до 2 років обмеження волі, до 2 років громадських робіт або штраф до 6500 гривень. Тому, коли ви берете 500 гривень за продаж голосу, подумайте, чи воно того вартує, тому що навіть громадянин, який здійснив цю дію, він не підкуповий, він продав свій голос. Дехто вважає, що це право власності, але це не так. Має дуже серйозні санкції щодо цих порушень. Є інші порушення, які також зараз належним чином нам є шанс розслідувати, на відміну від попереднього періоду. На цьому позитиви закінчились. Я закликаю. Тут зробимо невеличку паузу, адже до нас долучається Павло Козирєв, засновник Всеукраїнського громадського об'єднання Асоціація малих міст України. Пане Павло, отож, що до вас одразу питання, наскільки місцеві партії впевнено почуватимуться на цих виборах, чи їм все-таки парламентські партії складуть серйозну конкуренцію? Перепрошуємо. Налагоджуємо зв'язок, так, і продовжуємо нашу розмову. Продовжуємо нашу розмову, пані Ольго, ми зупинилися на позитиві. Сказали, що 3 основні моменти. Ми закінчили з позитивом. Так, ми закінчили з позитивом. А тепер можемо перейти до давайте про сумне. Куди ж від нього? Якраз цю, про напевно, яку і пан Козирєв міг би говорити про партизацію, тому що це дійсно проблема. А що це таке взагалі? Це нове слово. Партизація від слова політичні партії. Але так як у нас партії отримали монополію на висування кандидатів, хоча ця монополія суперечить міжнародним стандартам, тому що Венеційська комісія визначає, що має бути змагальність. І Кодекс належних практик це про це говорить, і Копенгагенський документ ОБСЄ. Має бути змагальність між партіями і іншими організаціями. Тобто незалежними кандидатами. У нас, по суті, всі громади тотально є партизовані. Лише партії мають право на висування до місцевих рад від 10 тисяч виборців. І це сталося настільки близько до дня голосування, що це також порушення стандартів щодо незмінності законодавства в частині виборчої системи Пані за рік. Ольга, нам повідомляють, що вже налагоджено зв'язок. Нагадую, що зараз ми будемо спілкуватися з Павлом Козирєвим, засновником Всеукраїнського громадського об'єднання «Асоціація малих міст України». Пане Павле, отже, ми тут у студії розмовляємо про шанси і можливості місцевих партій брати участь у виборах. Наскільки впевнено вони почуваються, я повторю запитання наше, і чи не складають партії, які представлені у парламенті, їм серйозну конкуренцію? Тут дуже багато залежить від ваги міського голови, його рейтингу. Бо зазвичай місцеві партії рухають міські голови.
Щодо рівня малих міст, я майже не знаю прикладів вагомих місцевих партій імені мера чи якоїсь іншої назви. Пане Павло, в великих містах, мабуть, через обмеженість ресурсів грають в більшості потужні національні гравці. Ну і зараз ми розуміємо, що належність до політичних партій – це фактично квиток на місцеві вибори, так? І чи спостерігаєте ви зараз приплив охочих взагалі вступити в партії напередодні цих місцевих виборів? Ну, мені здається, було б логічно це запитати у партійців, мабуть, бо я не сиджу ні в якій партії і, ну, скажімо, не збираю заяви. На мою думку, у всякому випадку на рівні малих міст партійна система виборів до органів місцевого самоврядування шкодить країні, а не допомагає. Але все ж таки у містечках і селищах з населенням до 10 тисяч мешканців буде існувати мажоритарна система. Багато мажоритарників охоче взяти участь у виборах. Ну, дивіться, я не знаю прикладу, наприклад, в Україні не сформованої міської чи місцевої ради. Ви знаєте такий приклад? Значить, все ж таки є достатня кількість людей, які хочуть по різних причинах присвятити себе місцевому самоврядуванню і бути присутніми у міській раді чи в місцевій раді. Нам йшлося більше про конкурс, чи багато охочих. Нам зрозуміло, що вакантні місця будуть заповнені, але в залежності від конкурсу можливість вибору більша. Власне, можливість дивіться, не голосувати, а обирати. Якщо є більше одної людини, завжди виникає конкурс. Питання тільки, хто його проводить. Тобто, ну, зараз така система, що конкурс проводять керівники партії. А ми би хотіли, щоб конкурс проводили мешканці. Дякую дуже. Це був Павло Козирєв, засновник Всеукраїнського об'єднання Асоціації малих міст. Ну, а нагадаю, що у нас в гостях Ольга Айвазовська, координаторка виборчих програм громадянської мережі «Опора». Пані Олю, от до вас питання. Наскільки взагалі рівний зараз доступ буде на цих виборах тих людей, які належать до парламентських партій, так, і до місцевих? Чи, наприклад, в тих партій, про які знають всі, які є в парламенті, в них, наприклад, в тих же виборчих комісіях більше представництва і умови на рівні? Ну так, для парламентських партій і груп є гарантовані квоти. Для парламентських партій 2 місця, для груп 1 місце, що також не досить правильно, тому що групи ніколи не мали представництва у виборчих комісіях. Решта йшли на жеребкування і отримали своє представництво. На жаль, у нас понад 300 партій в Україні, частина з яких є бізнес-проекти. Це не політичні проекти, які йдуть на вибори, щоб навіть там виступати спойлерами чи створювати якусь конкуренцію, чорнопіарну кампанію розгортати. Ні, це партії, які беруть участь у виборах виключно для жеребкування посад в виборчих комісіях. І одна посада, за різними оцінками, це, до речі, асоціація місцевого самоврядування оприлюднювалась в публічному просторі, коштувала $6000. Тобто місце, яке на ще не заповнене, на місцеві вибори, в територіальну виборчу комісію, яку формувала ЦВК, з боку тієї партії, яка бере як бізнес участь у виборах, щоб це місце отримати, коштувало $5-6 тисяч. Це не людина, яка там ще отримує зарплату. Тобто, очевидно, що це свідчить про великі ресурси на місцях, за які борються. Тому конкуренція, впевнена, буде колосальна. Пан Єремен запитав, чи будуть бажаючі. Звичайно, будуть. Відбулося укрупнення громад. Тобто територія, на якій буде орган місцевого самоврядування обирати, значно більша. Відбувається фінансова децентралізація. Тобто податки залишаються на місцях. Чи є за що боротись? Значно більше, ніж було до цього. Партії у нас всі національні. Тобто є якесь таке відношення, що є регіональні, національні. Де юре, вони всі національні. Немає в нас регіональних партій. Але в нас є проекти, які відомі тільки в Одесі. А в нас є проекти, які відомі тільки в Галичині і таке інше. І вони інколи більш успішні, ніж парламентські. Ми продовжимо вже за мить. Залишайтеся з нами. У
Суспільній студії триває розмова про місцеві вибори та про нововведення в законодавстві. Гостем нашої студії є пані Ольга Івазовська, координаторка виборчих програм громадянської мережі «Опора». І до нашої розмови ми долучаємо Сергія Гайдая, голову Луганської військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, ви нас чуєте? Пофігу, пусть серчить. А ми вас не чуємо. А зіркало вас тут. Так, пане Сергію. Ми в ефірі. Я вас чую дуже добре. Чудово. Добре. Отже, у нас запитання. У прифронтових містах чи будуть вибори? Оскільки за інформацією ЦВК в деяких населених пунктах проведення виборів неможливо. На Луганщині це які населені пункти? І як ви будете проводити вибори в інших? Там, де вони дозволені, в інших містах? Так, дійсно, на лінії розмежування виборів не буде, а в інших містах зараз йде підготовка, формуються команди різних партій, спокійно все проходить, тобто там питань немає. Ну так, а в яких містах не відбудуться місцеві вибори на Луганщині і чому, за якими критеріями ви визначали неможливість їх проведення? Ну, я вам зараз не перерахую всі міста, але це лінія розмежування Лисичанський і Северодонецьку. Лисичанську і Северодонецьку неможливість проведення виборів під ґрунті було довідки від командування операції об'єднаних сил та Служби безпеки України. Ми всі документи подали повністю на ЦВК і ті самі документи, на які ми посилалися так само. Все-таки великі міста, що Лисичанськ, що Северодонецьк, і вони не будуть брати участь у виборах. 180 тисяч населення. Так, а скажіть, будь ласка, чи існує загроза зриву виборів в інших прифронтових громадах, окрім тих, які вже визначені? І що може стати підставою для скасування виборів там? Ну, підставою може бути прояв більш явної агресії з боку російського окупаційних військ. Поки що, от, ви знаєте, на жаль, перервалася та трохи більше місяця то перемир'я. Поки що це поодинокий випадок, тобто застріли нашого військового. Ми сподіваємося, що все ж таки це не спланована акція, а це якась, знаєте, проблема якихось виконавців, тобто, ну, ситуативна, просто прояв однієї людини. Сьогодні в нас так само без обстрілів, от переді мною лежить довідка, ну, будемо чекати, що буде завтра, післязавтра, але певні пересування, там це все відсоткова розвідка, військові та Служба безпеки України. Пане Сергію, у нас в гостях також Ольга Айвазовська, і вона має коментар, але також, пані Олю, ще до вас питання, наскільки допустимо, що, власне, рішення про проведення місцевих виборів приймаються військово-цивільними адміністраціями, чи для цього має бути незалежна експертна комісія? Формально, що адміністрація не приймає рішення? Готують подання, лист до Центральної виборчої комісії, як від інших органів, які відповідають за безпеку. І з цими листами можна ознайомитись на сайті ЦВК. Комісія їх опублікувала. На мою думку, вони не є достатньо обґрунтованими, і в зв'язку з цим не виникає довіра щодо аполітичності цих рішень. Я не можу звинувачувати когось конкретно, але насправді пояснення, чому в Сєвєродонецьку і Лисичанську не буде виборів, для мене не існує станом на зараз. Ну, от, це громади, може, які... Може, пан Сергій нам скаже, яка реакція громади Сєвєродонецька, Сєвєродонецька і Лисичанська на відміну виборів в цих містах? І так само в інших містах. Ну, дивіться, що стосується Лисичанської і Сєвєродонецьку, тут не буде, знаєте, як думки громади з якогось там чистого листа, тому що що в Лисичанську, що в Сєвєродонецьку, протягом довгих там декількох років склалась просто політична криза, тому по Лисичанську, до прикладу, майже рік 80 тисяч людей, в них майже відсутня була вода.
проблеми з каналізацією, проблеми, ну, дивіться, 2020 рік закінчується, нехай би він вже закінчився, обирайте нову владу, але 80 тисяч людей майже рік без води взагалі. Северодонецьк, зірване повністю харчування дітей і майже зірваний опалювальний сезон. Тому говорити про те, як люди сприймають це, ну, вони сприймають дуже позитивно. Але, насправді, як ви бачите, це не пов'язано з питаннями безпеки. Люди задоволені і просять, наведіть, тези, будь які ласка, ви озвучуєте, стосуються не бойових дій і не питання безпеки, ефективності роботи місцевого самоврядування. Було якщо питання, місцеве самоврядування неефективне, відбуваються вибори, громада обирає нових людей. А ви їм вибори провести не даєте. І в зв'язку з цим виникає до вас питання, якщо є такі проблеми, чи берете ви на себе відповідальність за їх усунення, так як не буде місцевого самоврядування, яке буде так погано працювати, як ви стверджуєте, і відповідальність повністю покладається на вас. І друге, протягом якого періоду часу, на вашу думку, можна усунути всі ці проблеми для того, щоб вибори до органів місцевого самоврядування відбулись? Пане Сергію, будь ласка, дайте відповідь на запитання нашої гості. Давайте так. По-перше, ну все ж таки питання було, як люди сприймають ведення військово-цивільних адміністрацій. А ви на нього вже дали відповідь. Люди сприймають дуже позитивно. Далі, друге. Чи беремо ми на себе відповідальність усунути ті проблеми? Так, беремо, вже взяли, усунемо і вже по цьому напрямку робиться робота. Протягом, я думаю, що декількох місяців, не півроку, не рік, не два, а протягом декількох місяців люди вже побачать певні зміни. Не на словах, не тези якісь, ні політичні якісь гасла, а реальні дії, коли в людей буде з крана йти вода, коли в них буде опалення, коли діти отримують харчування. Але ми говоримо про господарчий бік цього питання. Що стосується проведення виборів, як тільки командування ООС та Служба безпеки України надасть довідки, що немає ніяких перешкод, якщо це буде через 3 місяці, 4, півроку, будь ласка, давайте їх проводити. Пане Сергію, дякую вам за розповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, а ми продовжуємо розмову в студії. Але, пані Олі, коментар. Насправді, цей виступ, тези повністю підтверджують судження багатьох експертів, що це політичне рішення. Тому що води немає або проблеми з каналізацією. Давайте подивимося на всю Україну, чи не знайдемо ми аналогічні громади. Чи це є підстава конституційно не проводити вибори, скоріше, не стільки ні, як скоріше так. Їх треба проводити якнайшвидше. Так. Проводити якнайшвидше, і тим більше, що в цих виборах вже набагато більше людей мають змогу взяти участь. Ви згадували на початку нашої розмови про зміну адреси. А от, власне, тут є багато про що поговорити. Тому що до 10 вересня ті, у кого реальна адреса відрізняється від реєстрації, ще можуть змінити місце голосування. Нагадаю, що минулого року перед другим туром президентських виборів рекордна кількість українців змінила місце голосування – понад 300 тисяч. Ну, а цього року вперше можна змінити адресу, щоб проголосувати на місцевих виборах. Як це зробити, дізнавалася наша колега Ганна Аргірова. Вперше, на місцевих виборах є можливість голосувати за місцем фактичного проживання. Наприклад, я з Одеської області, але вже кілька років працюю та живу у Києві. Щоб проголосувати на цих виборах, мені потрібно змінити місце голосування. Це можна зробити через електронний кабінет виборця або ж подавши паперову заяву. Для початку треба знайти свій відділ ведення Державного реєстру виборців, до якого належить адреса, за якою ви фактично проживаєте. Краще спочатку зателефонувати, адже через протиепідемічні заходи у відділі може бути дещо нестандартний формат прийому громадян. Заяву для зміни виборчої адреси можна взяти у холі, там же зразок для заповнення. Заява і паспорт – єдині документи, які мені потрібні для зміни місця голосування. Жодних документів, які підтверджують мою фактичну адресу проживання, додавати не потрібно. В реєстрі ви є, все нормально, так що дописуйте, будь ласка, заяву. Дякую. У заяві треба заповнити лише три пункти – місце реєстрації, фактичну адресу, за якою ви будете голосувати, а також причину такої зміни. Так, все. Аргі.
rg.ana. Ага, це ви перевіряєте мою поштову... Поштову адресу, щоб не помилитися, куди направляти потім повідомлення про те, що внесено зміни. Тобто відповідь про те, чи все добре, я отримую на свою електронну пошту. А протягом скількох днів? В принципі, ми опрацьовуємо день-два, не довше. Але це ще не все. Коли я отримую повідомлення про зміну місця голосування, то можу перевірити своє ім'я і прізвище у реєстрі. Якщо все буде добре, то 25 жовтня зможу проголосувати на місцевих виборах у Києві, маючи з собою лише паспорт громадянина України. От ми щойно подивилися в сюжеті, як змінити адресу. Як на мене, то раніше було складно. На місцевих виборах неможливо. А тепер чи не занадто просто? І так, і ні. Але станом на вчорашній день лише 30 тисяч громадян по всій країні скористались цим правом. А залишилося всього два дні? А залишилось всього два дні. Я думаю, що останні дні, звичайно, буде певне пожвавлення, але більше 50 тисяч по всій країні не буде. Видавали цифри 300 тисяч в минулому році на національних виборах. Хоча та процедура була іншою, і це була тимчасова зміна місця голосування. Це разова зміна, і ваша виборча адреса поверталась до вашої адреси реєстрації після виборів. Зараз ця ідея, ця процедура, вона винайдена не під конкретну виборчу кампанію. Нею повинні користуватись громадяни між виборами, які себе ідентифікують з цією громадою, в ній живуть, платять податки, користуються цими послугами, комунальними, вода погана, хороша, відсутня і таке інше. І вони хочуть голосувати, вони хочуть бути виборцями, на які звертає увагу місцева влада. Тому вони можуть скористатися цією процедурою не пізніше, ніж п'ятий день після початку виборчої кампанії. За рік, не раніше, ніж за рік, вони можуть повторно змінити виборчу адресу, якщо переїдуть в інший населений пункт. Між першим і другим туром цього робити не можна. Фактично, це відбувається до реєстрації кандидатів. Ви ще не знаєте, хто висувається. І тому мінімізується факт маніпуляції. Це не означає, що хтось не буде зловживати цією процедурою. Але є 158 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає тюремне ув'язнення за подання недостовірних відомостей до Державного реєстру. Тому я б радила всім, хто хоче зловживати, або буде зловживати, або зараз має це в планах, хоча два дні залишилось, ми не можемо цього виключити, все ж таки бути обережними. Ми зараз продовжимо розмову на цю тему, тому що в нас ще є запитання. Зараз з нами на зв'язку пан Микола Греков, міський голова тимчасово окупованого Олександрівська на Луганщині, а також голова Всеукраїнського об'єднання переселенців. Пане Миколо, чи ви нас чуєте? Так, чую. Доброго дня. Доброго дня. Відтепер переселенці мають право голосувати. Скажіть, будь ласка, чи багато переселенців мають намір скористатися цим правом і чи зробили вони все необхідне для цього? Бо щойно ми тут у студії говорили про те, що дуже мало людей змінили свою виборчу адресу, користуючись нововведеннями, які зараз запроваджені. Так, я чув, що казала колега, але я хочу сказати, ніхто на сьогодні не знає, скільки людей змінило адресу для голосування, а також скільки з цих людей просто переселенці, а скільки переселенці зі Львова, Вінниці та інших міст України. А навіщо їх ділити? ЦВК не надає таких відомостей, але у нас в країні взагалі немає відомостей, скільки в Києві чи в інших містах проживає людей з інших регіонів. Пане Миколо, а от наша гостя з вами не погодиться щодо того, що відсутня кількість людей? Хочу вам сказати, Олі, що в нашій студії присутня Ольга Івазовська, координаторка виборчих програм громадянської мережі «Опора», і вона хоче вам заперечити. Я не заперечити, я підказати. Дайте я подякую спочатку. Вони робили дуже багато, і я їм вдячний, що вони розказували. Добре, пане Миколо, давайте послухаємо пані Олю. Я просто підказати, я вам не заперечую. Зайдіть на сайт Державного реєстру виборців, drv.gov.ua, розділ «Статистика», підрозділ «Звернення виборців». Ви там знайдете статистику щоденно, яка оновлюється. Станом на вчора було 29 400 громадян, які змінились. Більше того, там статистика з якого регіону до якого регіону. Тобто ви бачите, скільки до Києва прибуло і з якого регіону вибуло. Виборці, які змінили виборчу адресу. Тому якраз на щоденній основі ЦВК подає ці відомості. Звичайно, наприклад, щодо того, чи вони є переселенці, чи вони є трудові мігранти, там інформації немає. Але я би сказала, що статистика для аналізу є доступна і вона досить цікава. І, пане Миколо, тоді ще одне запитання. Чи ваша асоціація переселенців якось інформує людей про можливість взяти участь у виборах і змінити адресу? На це у нас залишилося у них
Залишилося всього-навсього я 2 дні. Я змінив адресу для голосування в перший день. Прийшов до Дарницького району, написав заяву, на наступний день прийшов і мені видали квіточок, що я включений в реєстр виборців. І дякуємо і сподіваємося, що ваші... Ми кожен день інформували виборців, переселенців і всіх громадян України, що вони можуть змінити адресу для голосування до 10 вересня. Дякуємо. Чудово. Це був Микола Греков, міський голова тимчасово окупованого Олександрівська, ну і також голова Асоціації переселенців України. І пані Оля Айвазовська, координаторка виборчих програм громадянської мережі «Опора». Ми продовжуємо нашу розмову. І тут цікаво... Є от багато хто говорить про ризик цього виборчого туризму, так? Оскільки дуже порівняно просто змінити місце реєстрації, є ризик, що, наприклад, люди з непідконтрольних територій приїжджатимуть і робитимуть якийсь вибір, який потрібно зробити на користь тих чи інших партій. Наскільки така загроза справді існує, чи це просто от роздмухують в інформаційному просторі? Я думаю, що це перебільшення. Статистика доступна на щоденній основі. Ви можете самі переконатись. У нас є виборці, які змінили виборчу адресу на окуповану територію Криму і Донбасу. І ви це також можете побачити. Тому, напевно, не варто перебільшувати. Звичайно, є колосальна недовіра. Вибори для українця – це переважно щось таке тіньове, де працюють гроші. Але ми маємо розуміти, що тренди змінюються. Змінюється законодавство, змінюється суспільство. Я дуже сподіваюся, що ті одиничні фактори чи факти зловживання, які можуть бути, не стануть на заваді права голосу мільйонів громадян. 6 мільйонів українців не живе за адресою реєстрації. Це треба усвідомлювати. Штамп в паспорті не є дорівнює конституційному праву. Пані Ольга, про зловживання ще коротенько одне запитання. Яка відповідальність не за продаж голосів, а, скажімо, за неправдиву інформацію щодо місця роботи, місця проживання, якщо виборці вказують недостовірні дані про себе? Ну, недостовірні дані в заяві безпосередньо, їх вказати неможливо. Тому що, перше, Державний реєстр виборців може перевірити інформацію. Він має право звернення як до Центральної виборчої комісії, до інших установ, органів. Наприклад, ваша виборча адреса стара, їм відома. Наприклад, 136 мертвих душ в поданні до членів ТВК були виявлені саме Центральною виборчою комісією. Ми просто включили ці відомості до звіту, тому що вони це перевіряють в реєстрі. Реєстр – один з найбільш точних в Україні, будь-яких. Але якщо виборець надає недостовірні відомості, очевидно, що, знову ж таки, частина перша 158 статті Кримінального кодексу – це подання недостовірних відомостей до ДРВ, і там до 5 років ув'язнення. Я би просила не ризикувати цим для того, щоб не дискредитувати процедуру, яка є величезним прогресом. Можливо, треба більше запобіжників встановлювати, але дана кампанія за 2 дні до закінчення процедури свідчить, що масових спроб зловживань не існує. Ну, і ми звертаємо увагу не на ті проблеми, які насправді несуть ризики великі для виборів. У нас 29 мільйонів виборців, 27 мільйонів буде голосувати на місцевих виборах, має право голосу на місцевих виборах, і 30 тисяч змін виборчої адреси. Це проблема, ми не про те говоримо. Тут ставимо 3 крапочки, далі буде. Нагадаю, що ви дивитеся «Суспільну студію» на телеканалі UA1. У нас сьогодні справді перший вихід з нової студії, яка дала нам можливість запрошувати сюди гостей. Сюди запрошувати гостей не соромно. Ми скористалися цією можливістю наповну. І в нашій студії вже нові гості. А розмова триває про місцеві вибори. Далі місцеві вибори, які можуть і перенести. Які можуть і перенести. Власне, про це ми будемо говорити з політологом, паном Тарасом Чорноволом і Дмитром Литвином. Про те, що їх можуть перенести, ще влітку говорив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, якщо ситуація з коронавірусом погіршиться. Давайте послухаємо його коментар. Поки що кошти на вибори є, ми плануємо проведення цих виборів. Світ живе в умовах невизначеності з коронавірусом, з коронакризою. Якщо в Україні будуть підстави для запровадження тотального карантинного обмеження, то, напевно, ми будемо вимушені перенести ці вибори. Але поки що ми сподіваємося на те, що ми будемо управляти адаптивними механізмами цією хворобою
доволі, скажімо, ефективно, і це дасть нам змогу в жовтні провести місцеві вибори. Ось ми послухали слова прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І, панове, ви вільні відповідати в довільному порядку. Основне питання, чи справді існує вірогідність того, що через зростання кількості інфікованих на COVID-19 місцеві вибори можуть перенести? І наскільки висока є така вірогідність? Як ви оцінюєте? Знаєте, ця вірогідність може бути тільки в раціональній зоні політичних рішень, виключно політичних. Я тут до юридичної складової вернуся. Мені дуже сумно, що прем'єр-міністр України демонструє певну юридичну, ну, скажімо так, недостатню обізнаність. Насправді, вибори просто перенести не можна в принципі. Дата місцевих виборів чітко закріплена в Конституції. Остання неділя жовтня 5-го року повноважень даних рад. Ця остання неділя є 25 жовтня. Є інша норма Конституції, яка дає можливість 25 жовтня їх не проводити. Це норма Конституції, що у випадку надзвичайного чи воєнного стану вибори не починаються, якщо вони почалися, вони зупиняються. Але це не є перенесення виборів, це просто не проведення виборчих процедур, в тому числі їх старту, у випадку, якщо в країні надзвичайний воєнний стан. Жодні карантинні обмеження, які на сьогоднішній день у нас є взагалі-то юридично сумнівні. Їх можна було зробити нормально, ввевши рішеннями Верховної Ради, їх ввели рішеннями Кабміну, через що їхня юридична є легітимність дуже сумнівна, не можуть скасувати пряму конституційну норму. Тому прем'єр-міністр сказав не мудру річ, на жаль, не грамотно, скажімо так, а реально вибори можуть бути перенесені, оскільки в нас наростає кількість хворих. Вже сам прем'єр-міністр говорив, що до кінця цього місяця ми, мабуть, вийдемо, перетнемо позначку 3 тисячі на день середню. До дня виборів не виключно, що можемо вийти на психологічний рубіж 5 тисяч. В такий момент ми ще зараз поговоримо про це. Дмитро Литвин у нас також політолог в гостях. На вашу думку, чи є ризик, що вибори скасують або перенесуть через ситуацію? Знаєте, я абсолютно не вірю в такий сценарій, тому що вибори для України – це такий містичний процес. Людям дуже подобається голосувати, сперечатися про те, як голосувати, якісь там інтереси свої просувати за допомогою виборів. Тому будь-яке намагання перенести вибори, це може бути політичне рішення, політико-правове рішення. Це буде політична катастрофа для того, хто це придумає. Справді, можна там ввести надзвичайний стан або застосувати якийсь щось механізм. Але, знаєте, рішення, коли придумаєш, треба думати, як його реалізуєш. І люди просто не будуть підпорядковуватися цьому рішенню, тому що ми вже бачимо, що у нас люди не дуже люблять карантин і не хочуть навіть там транспорт зупиняти. Навчання в школах. А тобто, от зупинити вибори, це... Ви хочете сказати, що в будь-якому випадку влада намагатиметься адаптуватися до умов, все ж таки їх провести, аніж обрати для себе роль камікадзе? І не просто влада, а саме суспільство. Тому що українці такий народ, який любить голосувати, який полюбив вибори. І це приносить людям задоволення, просто суперечки про вибори. І от зупинити цей процес, сказати, що, знаєте, там через 3 тисячі або 5 тисяч інфікованих ми щось переносимо, ну це абсолютно нереалістично. Це може бути якесь тільки, знаєте, це таке надзвичайне втручання, яке позбавить аргументів все суспільство, а це неможливо. Пане Тарасе, я бачу, що ви хочете щось додати. Я абсолютно зовсім згоден, крім одної детальки. У нас дуже багато речей, які робляться у владі, вони є достатньо ірраціональні за своїм змістом і заганяють саму ж владу в ситуацію цуктувангу. То чи вперше? Наприклад. Та, господи, візьмемо таку дрібничку, як та ж сама форма, як форма Штайнмайєра, або дрібничку, як абсолютно дурне рішення там зробити приємно батькові президента. Це мудре рішення. Вони погіршують ситуацію для влади. Вони дурні. Ще з 16-го року сюди тягнеться, а батько президента – це взагалі якась така історія, яка, не знаю, порівнювати з виборами, не тягнеться. В 16-му році українська сторона навідріз відмовилася від форми Штайнмайєра, яка передбачає можливість проведення виборів на Донбасі. Тому що в 16-му році Петро Порошенко особисто погодив імплементацію цієї форми. Давайте повернемося до нашої теми. Оце вже ви говорите брехню. По формулі Штайнмайєра, вибачте, я сидів в Берліні, коли ця форма обговорювалася. Тільки на форумі сьогодні про місцеві вибори. Про місцеві вибори. А повертаємося до місцевих виборів. Я розумію, у нас є дві позиції. Давайте, щоб ми не сварилися між собою. Мій опонент захищає владу, я до влади ставлюся скептично. Чому захищаю? Просто кажу, що є певні речі, які фактичні. Ви завжди, перше, не перебивайте, я вас не перебиваю. Ви завжди у всіх ефірах, завжди, будь-щоб не сварила влада, пробуйте сказати, нічого страшного. Свою думку. Моя думка зводиться до того, в силу певних ірраціональних рішень, оскільки
теза, що вибори – це найкращий референдум, і тренд, який давдав Зеленський тоді, що Верховна Рада повинна піти, тому що в неї рейтинги там дуже низькі – 4%, хоча насправді було 12% згідно соціологічних даних, можуть злякати їхню команду, що у випадку тотального продажу поставиться під сумнів їхня легітимність. Але далі, на весну, на літо наступного року ситуація буде тільки гірша. Тому я схильний до того, що вибори все-таки відбудуться. Хоча хтось дуже немудрий може раптом порадити президенту країни зробити таку немудру дію. Я не здивуюся, якщо вона відбудеться. Ну, для балансу думок давайте дамо тепер слово Дмитрові. До слів про когось немудрого, на кого можеш порадити або подивитися. Петро Порошенко в 2019 році намагався ввести військовий стан. В нього не вийшло, хоча в нього підстава була більш мотивована, ніж зараз оці розмови про карантин. І це стало не просто не вийшло, це стало політичною катастрофою певною мірою, тому що всі політичні сили об'єдналися проти того, хто вийшов з цією ідеєю. Якщо зараз таке запропонувати, будь-яка мотивація може бути. Всі політичні сили так само об'єднаються проти цієї ідеї. І тут дуже важливий ще нюанс, що у нас є політичні ідеї, а є певні політико-медійні спекуляції. От коли починається така дискусія сама по собі, чи перенести, чи не перенести, то це вже починає жити самостійним життям, розумієте? І саме таке зараз ми бачимо. Тільки запустили офіційні представники, починаючи з прем'єр-міністра, не я її запускав, це як форма Штайнмайєра в 16-му році, якої не було, але вона була, і Порошенко про це казав. 19-му, просто 19-му, 18-му році Порошенко ввів надзвичайний військовий стан. Я нагадую, що наш ефір не безрозмірний, так. У нас ще є матеріали, так. І у нас для вас ще є інші запитання, ми маємо обов'язково їх озвучити. Я хотів би зараз подивитися коротенький сюжет про те, що Україна не перша, де вибори мають пройти в умовах пандемії. В одних країнах голосування проводили із певними обмеженнями, у деяких взагалі перенесли на місяць або й на рік. Як голосує світ в умовах карантину, дивіться в сюжеті Вадима Грінька. Хочете проголосувати? Беріть паспорт, маску та дотримуйте соціальної дистанції. Так відбувається виборчий процес під час пандемії у Чорногорії. Там вибори пройшли у кінці серпня традиційним способом – на дільницях. Незважаючи на новий спалах захворювання, скасовувати їх не стали. За кілька днів до голосування в країні також пройшли масові протести – без масок та соціальної дистанції. Влітку вибори на тлі епідемії проводили також у Хорватії, Сербії та Польщі. У перших двох теж за традиційним способом. У Польщі – за змішаною системою. Громадяни уперше могли або прийти на дільниці, або ж проголосувати поштою. Варіант голосувати заочно обрали 150 тисяч поляків. А це вже Росія. 1 липня в країні голосували за зміни до Конституції. Такі кадри з виборчих дільниць публікували прес-служби державних інституцій та федеральні ЗМІ. У соцмережах вже з'являлись сотні відео з хаосом на дільницях. Хтось голосував на лавках біля будинку, у багажному відділенні авто. Були й дільниці, де поставити пташечку. В бюлетені треба було на пеньку чи бетонній плиті. Відкладати не збираються в Росії і єдиний день голосування. Щороку він відбувається у вересні. Цьогоріч через пандемію проходитиме 3 дні. Скасування виборів влада не розглядала, незважаючи на те, що в РФ вже понад 1 мільйон випадків коронавірусу. У Британії ж голосування під час пандемії вважають великим ризиком. Тому місцеві вибори перенесли на рік. Пройдуть вони у травні 21-го. Схожої позиції дотримуються ще в 3 країнах Євросоюзу. Рішення про відтермінування ухвалили в Австрії, Іспанії та Франції. Вадим Грінько, Суспільна студія. Отож, Суспільна студія продовжується. Нагадаю, в нас в гостях політологи Дмитро Литвин та Тарас Чорновіл. Отож, панове, побачили міжнародний досвід проведення виборів в умовах пандемії. Який досвід Україні можна запозичити, зважаючи на високий рівень інфікованості, 2400 випадків за останню добу, як їх грамотно провести, на ваш На мій погляд, чийсь особливо застосовувати не треба. У нас не відпрацьовано такі речі, як голосування поштою, електронне голосування. У нас це не готове, у нас нема довіри суспільстві до цього. У нас нема такого поняття, як професійні виборчі комісії, які в багатьох країнах працюють. Тому нам треба застосовувати виключно той досвід, який був у нас завжди, який у нас чітко прописаний в виборчому кодексі. Єдине, що санітарні норми, які зараз виписані іншими і законними, і підзаконними актами, вони мають дотримуватися. На виборчій дільниці, я хочу нагадати, чергує поліція. Можна туди додати ще санітарних представників якихось відповідних медичних, які би мали там наводити порядок, стежити за дезінфекцією і тому подібне. І проводити вибори можна при достатньому втручанні поліції, щоб, скажімо, черга була не густа, або розтягнута трошки по території, інші речі, загрози не особливо
збільшується. Будь-який приїзд в метро в масці і перебування в черзі до виборчої дільниці в масці великої різниці не становить. Випадку захворювання, раптом виявлення факту захворювання в підготовці до виборів чи в день виборів когось членів комісії насправді становить загрозу для інших членів комісії, але не є підставою для зриву виборів. Якщо хоча б половина членів комісії на день виборів присутня і існує, їх можна поновлювати навіть день виборів, вибори не зриваються. Тому насправді провести можна, хоча маніпуляції можуть бути. І все ж таки, ми сказали, що вірогідність того, що вибори перенесуть або, можна, і скасують, мала, але якщо таке станеться, скажімо, бо в сюжеті навіть говорили про те, що у Великій Британії, Франції, Австрії, Іспанії і вибори переносили. Так переносили, то який ваш прогноз на розвиток подій? Якщо перенесуть, то на коли і взагалі що тоді буде? Юридична підстава, розумієте, без надзвичайного стану перенести неможливо. Розвивати надзвичайний стан дуже складно, і жодна політична сила, і насправді правляча партія в цьому не зацікавлена, тому що якщо перенести вибори зараз з осені на весну, то результат може бути ще гірший. Тож краще проводити. Жодна політична сила не зацікавлена. Знаєте, я б сказав, що краще вже зараз всім зацікавленим силам і особливо владі подивитись, може, які можуть бути маніпуляції, використовуючи ковід, які можуть бути проблеми у людей, які не дійшли, не встигли, або яких не пустили, або ще щось. І оці всі ситуації вже зараз треба опрацювати. Бо, знаєте, розмова про перенесення виборів, вона насправді не така реалістична, як розмова про те, що можна за допомогою ковіду дуже сильно маніпулювати і зривати вибори в окремих там дільницях або навіть окремих територіях. І це загроза набагато більша, ніж там думати про те, що, знаєте, вводити надзвичайний стан, не вводити надзвичайний стан. Вибори треба проводити, і до них треба готуватися, враховуючи вже нові загрози. І про це зараз дискусії дуже мало, насправді. Єдине, що якщо зривати навіть на окремих дільницях, навіть за ознаки того, що там хтось захворів, ніхто не знімає поняття кримінальної відповідальності за зрив виборів. Зараз вона посилена. Вона останніми змінами до виборчого кодексу передбачає дуже серйозні кримінальні з термінами абсолютно реальними. Тому я би не рекомендував нікому гратися в такі речі, як під виглядом когось одного захворілого чи якоїсь липової несправжньої загрози гратися в зрив виборів. Перше, це викликає суспільний дуже негативний резонанс. Друге, ну це насправді кримінальна відповідальність, яка рано чи пізно наступить. Пане Тарасу, дякуємо вам. Це була розмова про місцеві вибори з гостями студії.